Почему ГУЛАГ нищив граждан Чехословацкой республики подкарпатских русинов? В советское время было запрещено говорить про ГУЛАГи. В советское время было покладено табу на эту тему. Но если после распада Советского Союза архиви відкривалися і говорилося про гонення на білорусів, казахів, українців, то у нас в Україні спеціальними службами срочно клалося під замок, що творили українські комуністи із русинами. Та й совєтські комуністи, і московські большевики, що лиш хочете. Недавно, 28 октября, у день основання Чехословакії, президент Чехословакії Земан, серед тих награжденних, котрі були у нього там заслужені, посмертно вже наградив генерала Піку Геліодора орденом Білого Лева першої степені за заслуги перед Чехією. Чехія почомусь такого генерала нині, реабілітувавши, наградила його вищу награду державну. Но все це случилось за того, що Томаш Якл, такий исследователь у Чехії, обнаружив таку інформацію у архіві, що коли то обнародував, то стало ясно, що генерала Геліодора Піку, котрого совєтське чехословацьке правительство після війни знищило і через повешення, стало ясно, що цей чоловік був непростий. І от, якщо подивитися в інтернеті, у нас є інформації, навіть по цілими таблицями, оказується, що по підсчетам істориків, після Мюнхенського зговору, коло 30 тисяч русинов, граждан Чехословакії, спасалися бігством у Росії. Много людей втікало в Росію, глядаючи там правду. Вони не йшли туди як шпіони, або йшли нелегально перейти границю. Вони просто йшли на границю, об'являли граничникам совєтським. Ми чули, що чеські комуністи, брехливі, казали, що у Совєтському Союзі велике, славне, свободне життя трудящихся. Ми хочемо жити всі в державі. А пограничники сміялися, метали їх у тюрми, і тройка сатаністів із тих їх слідователів определяли їх шпіони і в концлагеря. І ми завжди думали, що ці люди втікали тільки лише під видом пропаганди комуністів. Но іменно Томаш Якл підтвердив, що многі із Чехословакії спасалися бігством у Совєтському Союзі із-за того, що почали на Подкарпатській Русі безчинствувати галицько-польські емігранти терористичними путями. Можемо допустити, що Совєтський Союз, приманює русинов до себе, міг виконувати ще знамениту команду так називаємого міжнародного терористичного центра, який називається Комінтерн. У 1025 році, согласно Комінтерна, рішення було таке – українізувати русинів Подкарпатської Руси. Вдумайтеся, у 1925 році, якщо русини – це споконвічні українці, то чому комуністи московські і українські приймають рішення українізувати? Та зачем українізувати українців? Значить, річ йде про подлинно русинський народ. І коли перебігали русини в Совєтський Союз, на жаль, їх просто метали у м'ясорубку, де етнічні чистки уничтожали там політичних русських, українців, білорусів і другі народи. Так от, у апрелі 41-го року генерал Піка Геліодор попав у Совєтський Союз, у Москву, а тут почалася війна, і тоді Москва посчитала, що це ніяка делегація, з котрою може вести переговори і акуратно планувати будущее. Основна задача генерала Піки була тоді, коли почалася війна, і оказалося, мало хто то знав,
що десятки тисяч людей русинов знаходяться в концлагерях. І от він не будущий генерал Людвиг Свобода, а Геліодор Піка взяв на себе такий подвиг, почав, маючи доступ через спецслужби НКВД, вияснив, наскільки можна було, у котрих концлагерях знаходяться граждані Чехословакії, русини. Ну, оказалося, що він на перших порах обнаружив 10 тисяч русинов і 250 чехів і словаків. Тобто, практично річ іде, що армія Людвіга Свободи була составлена із практично з одних русинов. Вияснялося, що генерал Піка сохранив много сообщений, писем тих наших у гулагах знищених русинов, в котрих сообщалося, в яких ужасніших нечоловічних муках мучилися наші русини у совєтських концлагерях. Питання, яке питання мали русини в совєтських концлагерях? 400-700 грамів хліба в день, в зависимості від вироботки. Для колони із 300 мужчин русинов, коли їх вели з міста на місто, 20 кілограмів муки, простої муки, запарили кип'ятком, і ту баланду по літрові в день роздавали людям. Ужасно таке читати. І коли познайомилися і в Чехах із слідуваннями цими, бо раніше скривалося, бо і там комуністи скривали преступлення, то стало ясно, що, як каже Піка, то 80% людей замерзало, не було условій для життя. Мало того, коли вже почали забирати русинов у армію, виявилося, що не всіх випускали. Начальники концлагерей були настільки враги, що відказували русинам виходити і йти у число людей. От сохранилося письмо, як писали русини. Ми вірні діти чеського народу, тому хотіли б ми ще взяти в руки оружие і воювати за свободу нашого народу, нашого государства, малиться в виду Подкарпатська Русь. Ми хочемо вмирати, освобождая Чехословакію від нацистів, а не в тому кошмарі жити, як умирають наші браття здесь, у трудових лагерях. У июні нас було 350, а тепер стало лем половина. Все це знав Геліодор Піка, генерал, мав много писем, документів, і після війни він знав многі тайни спецслужб НКВД руських і чеських, навіть знав, як спекулювали з продовольством, котрий везли в Росію. І тоді вже на нього зібралися спеціальні служби. Був такий один убійця, дипломат Михаїл Хазанов, влиятельний. Він у 48 році обратився до Чехословацької комуністичної розвідки з такою просьбою. Вопрос с уголовным делом против генерала Пики должен быть решен безотлагательно. Пика ни в коем случае не должен оказаться на свободе или на Западе. То, что обладає Пика, это буде великий мінус совєтському государству і тим тайнам, що творилося у лагерях, а потому його рішили знищити. Мало того, ми лише не тепер уже відкритих документам знаємо. Геліодор Піка поклав життя своє за русинов, бо його основна була тема іменно русини. Де вони? Почому? Почому вони мають умирати в концлагерях? Мало того, він сохранив ще один документ. Оказується, Людвиг Свобода, якийсь русин не полюбив, вертав у концлагер. І от це не можна було нікому відкрити. І от рішили совєтські спецслужби руками чехословацьких спецслужб уничтожити. Піку приговорили к смертній казні, якої любимое знання для спецслужб, і зміна родині. Повісили його, чоловіка, який спас десятки тисяч русинов. Ми думаємо, що этому генералу Геліодору Піка стоїть у нас на території Закарпаття покласти таку таблицю пам'ятну, що він із совєтських концлагерів
вивів тільки людей, обнаружував, глядав, требував. І тисячі людей спаслися, військовим путем вернулися на територію рідної землі. І його, за те, що він обладав усіма тими тайними мінусами совєтської системи концлагерної, його рішили убрати. Можна думати, що він міг деколи і чеським властям казати, ну от дивіться, що ви хвалите, от вам документи. І от чесного чоловіка знищили. Ми не теж кажемо вічна пам'ять тому чоловікові. І, може бути, в Чехії йому тепер президент оприділив велику державну нагороду орден Лева першої степені. Ми же могли б на уровні русинських організацій також провести научну конференцію, де б ми матеріали про цього чоловіка, славного генерала, могли розкрити, щоб і наші науковці, і науковці України, і Росії теж підключилися, бо і російські історики зачастую, но так мовчать, ніч не кажуть, що скільки тисяч русинов безславно пропадало у совєтських концлагерях. І нігде російські історики хоча б висказали сожаління. Ні. Понятно, страдали всі. Но коли розпався Совєтський Союз, пройшла реабілітація усіх, кроме русинов. Правда, почали реабілітувати русинов, але вже з іменем, що вони були українці. А тільки 28 октября 2020 року Прага, наконець, достойно оцінила труди армадного армійського генерала Геліодора Піку, давши йому вищу державну нагороду орден Лева першої степені, і тим самим і справили свій гріх, що Прага руками своїх спецслужб совєтсько-комуністично-злочинних невинно, ні за що, безосновательно уничтожили славного чоловіка. Тепер прославити цього чоловіка очередь і для нас, подкарпатських русинов. На цьому передача недосказаної завершується. Желаємо усім русинам не лінуватися, ізучати багатое творчество русинських лінгвістів, літераторів, істориків, котрі нині достойні займати місто на високому мировому уровню. А також не забувати за наших славних мужей, що Бог благословив нам добре знати свою історію і, узнавши, з достоїнством прославити наших славних героїв та й тих людей, які з других народів послужили спасенню нашого русинського народу. А також думаю, що, можливо, і в русинських організаціях возникне ідея на Закарпатті відкрити музей Холокоста подкарпатських русинов у часи фашизму і совєтських концлагерів. В будь-якому випадку питання русинам відкритоє. І з Богом Святим.